4 елементи вашої оселі, що вже давно вийшли з моди. Перша – шафи-купе. Рішення – звичайні шафи з натуральних матеріалів. Як не дивно, цей раніше невід'ємний елемент будь-якої оселі тепер мало не несмак. Особливо моделі з дзеркальною чи глянцевою поверхнею. Краще віддати перевагу звичайним шафам, виконаним з натуральних матеріалів. Друга – різнобарвні кухні. Рішення – кухні класичних відтінків. Ще один привіт з минулого, що відходить у небуття. На заміну яскравим відтінкам кухонних поверхонь краще обрати стриману класику або екостиль. Третя – синтетичні тканини. Рішення – прості натуральні матеріали. Помпезні глянцеві гардини під шовк чи атлас, такі ж подушки та покривала також краще забути. Чим простіше та натуральніша тканина, тим дорожче виглядатиме інтер'єр. І останнє – фігурні ламіновані двері. Рішення – двері з дерева. Краще обрати найпростіший та найекономічніший варіант простої форми та фактури, але з натуральних матеріалів. Будьте стильними! З любов'ю, Епіцентр!